Спочатку гурток радіотехніки, а зараз майстерня для збору дронів. У Квесах діти виготовляють літаючих пташок для українських військових. Розпочали ми роботу над збором дронів у період новорічно-різдвяних свят, коли велика частина грошей, які були зароблені, залучені нашими учнями, була передана громадській організації «Волонтери Рахівщини». Хлопці, це в основному їхня така більш широкому спектрі. Хлопці здійснили закупівлю комплектуючих і вже спільно з ними, а саме технічні, чисто технічні, там, де треба виконувати пайку, де треба виконувати якісь механічні такі вузли з'єднувати, роблять учні нашої школи. Далі ми то передаємо хлопцям, і хлопці відповідно по військовим частинам, де є конкретна потреба, де є запит на наші дрони, вони розповсюджуються. Наразі школярі зібрали вже понад 30 дронів. Зупинятися не збираються. Мета для всіх одна єдина – підтримати бійців на фронті до самої перемоги. Найважчим у збиранні дрону є паяльні роботи, каже Володимир. Але і цього можна навчитися. Для Збройних сил України, я думаю, що так, бо вони дуже багато роботи роблять для наших воїнів. Збирати дрон не важко. Головне, аби були всі комплектуючі, розповідає пан Віталій. Це стандартна 7-дюймова рама, на яку кріпляться польотний контролер, двигуни, які можна замовляти в Китаї або там на OLX. І збирається самий простий дрон, але дуже ефективний. Ці дрони ефективні тим, що при невеликій собівартості вони виконують саму необхідну роботу. Це як одноразовий снаряд, який летить і знищує ворога. Дрони почали виготовляти на замовлення односельчан, які служать у лавах ЗСУ. Ми відгукнулися, а діти дуже задоволені. З першого ж моменту, не без перших помилок, але все одно ми вчимося, ми виготовляємо, наші дрони вже літають на сході України. Саме головне – це згуртованість, бажання допомогти тим нашим хлопцям, які забезпечують нам мирне небо, і навики для того, щоб в житті мати якусь професію. Деталі для дрону намагаються закуповувати власним коштом. У школі влаштовують ярмарки та творчі вечори, а виручені кошти передають волонтерам, які і купують необхідні комплектуючі. Не ми їх залучали, то вони нас стимулювали до того, що треба щось робити. Тому що всі війни для дорослих не буває. Війна, вона для нас усіх. І повірте, діти її відчувають і, напевно, більше, може, навіть як ми, свою таку ще щиру, дитячу таку душу. І вони, реально їх не треба було залучати. Вони при першому ж поклику всі були готові робити, що лиш від них залежить. На війні дрони дуже потрібні нашим захисникам, адже їхня ефективність доведена неодноразово. Дрони є очима наших військових. Вони дозволяють їм вести розвідку впродовж всієї лінії фронту, виявляти російські сили та ворожу техніку та дистанційно коригувати артилерійський вогонь.